Нездорова жінка наробила галасу і перелякала мешканців Нивок. На балконі п'ятиповерхівки на вулиці Щербаківського жінка вивісила плакат з проханням викликати поліцію, бо нібито у квартирі 6 років гвалтують дитину. До будинку приїхали поліцейські, рятувальники, які за допомогою пожежної драбини залізли на балкон і зайшли до квартири. Та з'ясувалося, що в оселі нікого нема. Як розповіли місцеві, жінка там мешкає одна і часто поводиться неадекватно. Де вона перебуває зараз, невідомо. Я подивилася по списку і так вспомнила, там немає ніяких дітей. Жінка неадекватна, ходить грязна, вона просто психічно больна. І все, більше там немає дітей. Там взагалі на етажі немає дітей.